Перед початком навчань для учасників провели шикування та короткий інструктаж. Далі для виконання завдань їх розділили на групи та відправили на локації. Вдруге бере участь у навчаннях Вадим Кабалюк. Дуже подобається мені вивчати мінно-подривну справу. Також, на мою думку, це дуже важливо на даний час, коли Росія дуже активно себе скопичує, дуже активно скопичує свою військову силу на границі з Україною. Тому, на мою думку, дуже важливо наразі зараз проводити такі заходи, які навчають людей, як поводитись себе під час бойових дій. Територію парку розбили на 5 локацій. Робота зі зброєю, прицільна стрільба з пневматичної зброї, тактика пересування на полі бою, тактична медицина, міно-вибухова справа. Час виконання – 50 хвилин. Далі учасники міняються локацією. Система навчання йде за схемою, це насамперед глибокі знання, потім вміння, а потім навички. Коли ми хоча б дійдемо до середини, коли дамо якісь досить такі основні знання, учасники занять отримують вміння, навички ми будемо відпрацьовувати саме на полігоні. Зброю, як і попереднього разу, використовуємо ММГ для навчання, перезаряджання зброї, а також навчальний комплект з лазертагом. 21 квітня президент України Володимир Зеленський підписав закон щодо призову на військову службу резервістів в особливий період. Організатор навчань Олександр Глущенко говорить, даний закон потрібен, але не в такій формі. Моя думка така, що в гарячій фазі, коли вона буде відбуватися, люди і так будуть мобілізуватися, йти, як це було в 2014 році, добровольці йшли і без цих законів. Ну, цей закон потрібний, але напевно, не трішки в такій формі і не з таким відношенням, з таким до людей. Ну, я так вважаю. Наступні навчання відбудуться після Великодня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.